Знаєте ж, моя жизнь не мала би сенсу, кіби не могла видіти ту красоту, котру сотворив Всевишній. Я дуже радувався весні, літові, коли розцвітав чічочки, спостерігав за тим, як ся розпускать кожний листочок на травичці. Ну та повічте, хіба в то нещастя, коли маєш таку можливість видіти, яка прекрасотна наша земля? А низька я рішила піти в ботанічний сад, бо там мають розцвісти дуже файтовані файнічки. Ну та мало порадувався я, та й ви будете мати можливість побзирати на ту красоту, бо не кожний має час пойти та помилуватися тим, що дарить нам природа. Слухай, Лемжоно, а це знаєш ти, що ще з древніх часів і до нинішнього дня чічки удогравують дуже важну роль у житті кожного челядника, і не лим його, а й у шитких народів, каже мені стара кам'яна городина. Такої уповісте, не може в то бити. Як не може бити, каже мені старий кам'яний мур. Ану припомни, всякі банкети, даже війни, всякі церемонії, церковні праздники, свадьби і многі другі гулянки не обходилися без чічкової оздоби. А ту й ви маєте правду. При помощі чічок, повімте, жоно, каже мені старий камінь, можу казати майсильні чувства челядника. Но та переживання челядника мож при помощі чічок указати, а його уж чувства народів у то не вірю. Не віриш, каже мені чиношна Роза. А це знаєш ти, що ще в стародавній Персії бував такий звичай. Коли починали зацвітати рози, молодеж виходила на вулиці з кошарчиками цих чічок і метала ними у прохожих. І у кого попала роза, у того мається стати якоїсь щасливої суботії. Ну, а вбися то стало, тот, кого імів розум, мав дати якийсь символічний подарок. Послухай мене, жоно, закликала біла Божа ружа, що пишно розрослася недалеко. В часи падання Римської імперії роза служила чічку забавою і асоціювалася із паскудними пристрастями. Для того, аби прикрасти якусь п'яну оргію, знищували величезні гатари роз. А один раз імператор Галівгабал організував бал, на якому заметав гостей таким кількістю пелюстків роз, що декотрі присутні задихнулися під ними. А й бо роза ще й понині вважається символом великої любві, каже мені жовтава роза. А це знаєш ти, жоно, що колір рози теж дуже важне має значення, бо може зробити або сюрприз, або наоборот зіпсувати отношення. Гойкать до мене Лілія. Ну, а й би ви не будете перечити, що рози заслуговують звання найстарших серед вирощуваних челядником чічок. Вони росли ще 5000 років тому у садах на Востоці, розказує мені ніжно-лілова роза, а дика роза знана ще 35 мільйонів тому. І низька рози продаються мільйонами, а й це говорить про те, що ми є найліпшими і витримали ми екзамен часом. А ти маєш знати, жоно, що древні пояснюють нашу красу тим, що ми були створені богами, каже мені Черлена Роза. Колись грецька богиня Клорис випадково наткнулася на мертву німфу і перетворила її у чічку. Афродіта добавила красу, наділила енергію радости, Діоніс наповнив її ароматним нектаром, а западний вітер Зефір роздув хмари, аби Аполлон міг зросити розу під сонячним світлом. А мало пізніше нас назвали королівську чічку і віддали Богу любви Еросу. Ну, а й бо римляни мають свою думку про походження рози, каже мені Гліцинія, що пишно розрослася недалеко. Колись давно на світі жила jedna красна дівочка по імені Роданта. У неї було премного поклонників, а й бо в неї все не любили. Всі молоді фішаки були такі наремні у своїй любві, що один раз не удержали і уламали двері її дома та урвалися у хижу. Це дуже розміригувало богиню Діану, і вона перетворила дівку у чічку, а її легінів у колючі шипи, щоб дати їм урок. Дорогенькі мої, які би не були слухи про цю чічку, все рівно вона є самим ізвісним символом краси і любві. Усі знають, що Черлена Роза значить «я тебе люблю». А це знаєш ти, жоно, каже мені Когутик, що за кордоном дарять 12 роз, а у нас дарувати такое количество не прийнято.
Не творитися на неї, жоно, а послухай нас. Черлині і білі ружі у одному букеті значать єдність, розові граціозність, елегантність, а жовті задоволення і радость бесідування. Темно-черлині – це бурдові, повідять ваші любимі вже вона дуже красна. Розові значать мила, дорога. А коли ви дарите букет із роз, ви на небесах любви. А коли дарите рози в бутонах, то значить же ви ще замолоді до любві. Йой, дякую вам, дорогенькі мої, за дуже інтересні белиці. Ей, бо треба вже бігти далі на роботу. За вікнами машини мерехтять стовбури яблунь Занівського саду, які завмерли у зимовому сні. Це сад дитинства Івана Івановича Ілька, заслуженого художника України. Тут він випасав корову і козу, що годували всю сім'ю. Яким прекрасним був цей сад весною, коли на блакитному овіді неба кружляли в дивовижному танці бджоли, впиваючись смачним яблуневим нектаром. Бувало, приляжеш у холодку старої яблуні і ловиш стрімкі сонячні зайчики крізь яблуневий квіт. У такі хвилини Іванко забував про всі турботи нелегкого життя. Здавалося, що він злітає разом із птахами у синю далечінь і звідти, з того величного польоту, спостерігає за невимовною красою карпатської весни. Не раз пробував передати її кольорову гамму на полотні, але і тепер каже, що не вміє це робити, бо хіба людина може творити краще, ніж Всевишній? Скажу вам чесно, що стержнем мого духовного поруху є дитинство. І воно десь, дивлюся, я забуваю вже останні речі, забуваю якісь події, навіть яркі події. А дитинство десь у пам'яті збережено до деталей, до першої рибки, яку я піймав, до першого купання. Це в мене була велика, дуже добра подружка, корова Ровжика. Це фантастично було. У мене був кіт Гриць, майже дресирований. І цей світ, само собою мені. І ще одне, тут ви кажете про генетику. Оце десь і є. Оце є десь базисність того всього. Тому я й не можу від цього світу відриватися і не хочу відриватися. Спатися хотіла, бо вечорами роботи багато. Ну, в селі роботи багато, хлопчикові припадали мені особливо. Але треба було, та треба було. Тут питань не було. Лише каміння пам'ятаю босими ногами, а пак далі, як сонечко пригріє, а ще якщо можна скупатися, то світ прекрасний був. Прекрасний у всьому. І все нові якісь явища відкривалися, що до сих часу, до сих пір пам'ятаю. Дитинство це той світлий період у людини, де кожен день якісь відкриття. І ці відкриття є позитивними або негативними, всяке буває, вони дають глибокий слід. Слід в пам'яті. Пам'ять тоді як чистий листок, там все фіксується. І тому ми завжди цей період згадуємо. Кожний митець, та й кожна людина. Інші нашарування пам'яті фіксуються тільки визначні події, опять добрі і погані. Але я б вам так сказав, що дитинство – це той світлий світ, де людина обов'язково повертається за очищення. Час йде вперед,
якщо художник не думає, не робить прогнозування вперед і не робить великі погляди аналітичні назад, дуже важко йти у ногу з часом. Генетика, це будемо так казати, пам'ять. Пам'ять закладена пройдешнім світом у людину. Це Божа якась така іскра, до якої людина вже дійшла. Бог не випадково дав талант людині. Напевне, десь був розрахунок, що цей талант має якось виконувати функцію. Як на мене, і дивлячись із того пройденого шляху, приходжу до висновку, що художник обов'язково має бути свідком свого часу. А це поєднується з генетикою. І тільки засвідчуючи свій час, розуміючи свій час і ведучи мову теперішньою мовою часу, і тільки тоді художник може сподіватися на якесь самовираження, самовтілення і розуміння суспільства. Багато у минулому столітті йшла позиція про дуалізм. Я і мій твір. Я цю позицію не зовсім розділяю, бо є третя позиція – позиція глядача. І от якщо в цій тріаді не є взаємозв'язку, мистецтво не відбувається. І от оце пам'ять, з ким ти говориш, в ім'я чого ти говориш, і що ти говориш обов'язково. Коли було спілкування, коли було навчання, у свідомості не було якогось аналітичного. Деколи, наприклад, Манайла дуже тяжко було сприймати, він дуже жорсткий був, вимогливий. Само собою з часом я оцінив от ті всі постулати. Наприклад, віяння ХХ віку, 60-ті роки, прояв сучасного, авангарду і так далі. Ясно, що це мене захопило. Ознайомлення з європейським мистецтвом світовим була вже можливість така через виставку, через репродукції. І я попробував собі у цих іпостасях десь. І одного разу, малюючи з Бокшайом, він подивився, так химкнув, каже, малюй. А далі через деякий час приходить до мене з грабовим листочком, каже, Іван, подивися, яка довершеність, яка фантастична краса в цьому. І це, каже, продукт Бога. І цей світ – продукт Бога. А ти хочеш бути мудріший Бога. І навіть те, що ти бачиш, що Бог створив, ти то призначиш. Мене якось озадачило, кажу, Йосип Йосипович. Але Бог створив мене і дав мені талант. І дав мені можливість реалізувати то все. Чому ні? Він подивився на мене і пішов. Тоді я то сприйняв як з протестом, тому що десь якась позиція нав'язування була. І тільки тепер, десь у роках, я зрозумів, наскільки велика мудрість у тому є, коли вже пройшов певний шлях. І тому моя позиція реалізму є головною. Чому опять реалізм? Я страшно люблю свій край. Це не пафосне питання, це сутність. Я вийшов звідти. Це мій світ. Це мої спогади, як ви кажете, моя генетика. І у цій панорамі цієї діяльності є така річ, як деталь. Деталь, яка мені надзвичайно цінна. І от деталь, коли я деталь не можу викинути з картини, і та деталь починає мені диктувати норму, методи зображення. Я від тої деталі мушу підходити. І тому я прийшов до висновку, що реалізм – це якраз та іпостась мого світу, де може бути якесь втілення. Доля мене назвала мені 14 років, я попав під дію, педагогічну дію таких, та не то, і тепер ми кажемо визначні, Манайло, Ердель, Бокшай. І це неймовірна вдача для художника, тим більше, якщо він, як чистий папір, все це. Дуже багато мені зробив Берез Вільям.
Він мав ґрунтовні знання по анатомії, він знав ґрунтовні знання рисунку і так. І надзвичайно тактовний був у педагогічному тому. У мене так склалося, що я батька побачив, коли вже мені було 7 років. Він у Франції працював, тільки після війни вернувся. І весь уклад життя пішов маленько інший. До тих пір мене виховував дідик, батьків батько. І в мене виховання було таке ґрунтовне, в наших традиціях. І малювання я відколи все пам'ятаю. Ну, різне було. Наприклад, на Великдень малював ружі, жінкам на постелі клали. То все. Я ще й гроші заробляв на цьому. А пак після у школі всю цю, ну не то головне те, що я писав афіші до кінопередвижок, коли приходили, і я безплатно дивився фільми. Це було для мене як вікно, якийсь інший світ. Життя біжить так швидкоплинно, як вода у річці Тереблі, розмірковує Іван Іванович Ілько. Хвилинами у пам'яті спалахують спогади про чудові зустрічі, які подарувало йому життя. А їх було чимало. Він був пестунчиком її величності долі, перш за все тому, що любила його мамка, яка після його народження довгі 7 років чекала батька із заробітків. Іван часто мріяв про цю зустріч, уявляв, як стане на порозі кремезний, красивий чоловік з добрими очима, пригорне його теплими долонями до себе і скаже: «Який ти у мене вже великий, сину». Іван коріс не по днях, а по годинах, тягнувся до гори Менчули, яка манила його білим снігом, що довго не сходив з її вершин, а влітку гостроверхими боками з кремезними деревами, барвистим килимом гірських квітів та налитими травами. Такої краси Іван Іванович не бачив ніде, хоч сходив у житті чимало берегів. Тепер стоїть він перед могутньою рікою і мимоволі знімає шапку, щоб вклонитися їй. Рясно замітає сніг, вкриваючи посивілі скроні. Ой, скільки пережито! Пригадує, як казав йому колись Федір Манайло: «Іванку, навчишся малювати воду і небо, буде з тебе художник». Дзюркоче Теребля, співає веселу коломийку. Стояв би так, здається, цілу вічність і вдивлявся в безстроплинну течію води. Розглядав би візерунки на камінні, як це не раз робив у дитинстві. Як було приємно брати їх у руки, а вони ж, бо нагріті сонцем, аж палали і добре зігрівали після холодної купелі. Теребля, теребля, то ласкава, то могутня у паводках. Ой, яка вона загадкова, наче дівчина-горянка. У мене якраз є коні п'ють воду зимою. І я через 20 років вернувся до цієї теми, бо десь був у захваті. Етюд я зберіг цього пейзажу. І от недавно сів і намалював ці коні, які п'ють зимову воду. Чоловік їх привів. І воно десь відти, десь виплинуло. І воно не було запрограмовано або ще щось. І от так багато робіт у мене родилося. Інша справа – портрети. Я стараюся, як казав, що я дуже ціную деталі. Я стараюся, якщо я портрет роблю, я стараюся максимально бути точним. В психологічному, у фізіологічному, анатомічному навіть. І тому деколи є певні ефекти можеш використати. Кожен художник їх має. Я десь відкидаю ці ефекти, щоб робота десь може чимось виграла по методології. Для мене важливо бути відвертим і чесним у тому, наскільки дозволяє мені мій фах, моя майстерність і відчуття того, кого малюєш. Якщо не є цього відчуття, якщо немає цього контакту, ліпше не братися. А на що інакше портрет малювати?
Ти засвідчуєш, оцей чоловік, і я усвідомлюю, що чоловіка не буде, а це полотно, яке я зробив, воно чи буде 10 років, чи буде 20 років, чи буде 100 років. Я не знаю, яка доля цього полотна. Але це є засвідчення. І тому повна відповідальність. Фактура обов'язково, форма, пластика. Але, ну що, це внутрішній світ – це суть людини. Без цього як? Деколи тяжко докопатися, а деколи ти і вже відкриєш у собі. А дуже тяжко деякими методами то відтворити. Отут проблема при малюванні портрета. Іван Ілько є однією з яскравих сторінок закарпатського живопису в післявоєнний період. Він справді сформував своє обличчя, але треба сказати, що не тільки власне обличчя, а зумів сформувати цілий світ своїх Карпат. Ті твори, які тепер робить Іван Іванович Ілько, це в першу чергу висока енергія. Висока, надзвичайно висока і добра енергія. Це твори, які відображають наш край, відображають нашу культуру, відображають наш фольклор. Це пісня, це відображення нашого краю, нашого сьогодення. Це відображення не тільки своїх думок, а думок нашого народу. Ці люди, в оточенні яких я ріс, в яких я живу, яких я, не то, що ціную. Я таке слово люблю, воно може маленько інше, може неповага. Та ні, то щось інше. То, може, словом то передати не може. І вони мали, це надзвичайно цікаве покоління бокорашів. Це надзвичайно люди добрі, чесні, християни у всіх позиціях. Для нього вкрасти, хоча були такі, це велике зло, зробити недобро. І то покоління відійшло, не хотілося зафіксувати то все. Як кажуть, засвідчити. У творчості Івана Ілька є ціла низка звернень до дерев'яних храмів. Вони справді стають такими важливими образами. І в його таких алегоричних композиціях, де ми бачимо серед зими храм зображений, він є своєрідним зображенням вічності закарпатської, якщо так можна сказати, те, до чого ми завжди прагнемо. Церква – це є якраз оці свідки нашого минулого. І це цінність, яку не кожен народ має. Правда, ми не людськи відносимось до цього. Це дивовижне явище. Я би сказав, навіть в європейській культурі. Шкода, що то говорять і працюють багато над тим, але де, котрий може народ похвалитися, як Колоднянська церква із 1400-х років. Це уявіть собі, ми мали майстрів, ми мали священники, які читали, ми мали крилосників, псалтирі, значить люди, уявіться, яка низка, що люди письмові були і так далі. Це не був такий. Височить на горі церкви в селі Колодне пам'ятник 16 сторіччя, до якої дуже часто приходить Іван Іванович Ілько. Цей храм нагадує нам, що кожен повинен приходити у цей світ, шукати істину, а не керувати людьми. Він безмежно вдячний долі за все, що дала йому у цьому нелегкому житті. Пригадує настанови батька, який не раз сказав йому, що цінність життя не в тому, скільки прожити днів, а в тій користі, яку приніс людям. Та й справді, коли Господь покличе нас прийняти хрест і піти на свою правду у вічність, ніщо тоді не буде мати значення. Кожен прийде до цього дня і буде змушений спитати себе, чи не прогайнував життя. Дітико казали, що смерть треба сприймати як старий борг, який врешті-решт ми повинні сплатити.
Тому Господь хоче від кожного з нас, аби ми просили від Нього духовну силу розпізнати шлях до істини. Айбо біда в тому, що ми набуваємо роки, а не благочесть і мудрість. Повірте ж, вища наука – то бути мудрим, а вища мудрість – бути добрим. Ой, як не вистачає сьогодні добра! Тому Іван Іванович Ілько вважає, що призначення мистецтва – не копіювати реальний суєтливий світ, а творити світ досконаліший, людяніший, гармонійніший.